Дрони над німецькими військовими полігонами, над тими, де проходять навчання українські військові. Вже більше року німці фіксують літальні апарати, які, вочевидь, ведуть спостереження за підготовкою українських бійців і нічого з цим не роблять. В зоні ризику усі бази, де тренуються українці. Утім, найчастіше дрони-шпигуни бачать над полігоном Кліц у землі Саксонія-Ангальт. Там наші військові навчаються керувати танками «Леопард». Про це журналістам розповів депутат і член оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Його виборчий округ знаходиться неподалік бази. Дрони регулярно помічають над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер тренує українців на танках «Леопард-1». На інших базах в повітряний простір іноді піднімаються одночасно кілька безпілотників. У запуску дронів і військові, і політики підозрюють Росію, але довести цього не можуть, бо немає доказів. За рік німцям не вдалося ані посадити, ані збити жоден апарат. Це чітко організований процес і все вказує на Росію. Про небезпеку дронів-шпигунів у Бундесвері почали говорити ще рік тому, коли вперше помітили літальні апарати над військовими полігонами. А нещодавно навіть створили спеціальну групу по боротьбі з ними. Утім, чим саме вона займається, поки не ясно. Занепокоєння Маркуса Фабера підхопили і політики з інших партій. Вони вимагають негайно розробити стратегію по боротьбі з дронами-шпигунами. І для початку забезпечити армію сучасними засобами радіоелектронної боротьби. Наші бійці, нагадаю, навчаються в Німеччині в рамках європейської місії з надання Україні військової допомоги. Торік підготовку на базах Бундесверу пройшли 10 тисяч солдат. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», «Єдині новини».